Для фехтувальника Олега Науменка 2022 рік, попри повномасштабну війну, став врожайним на нагороди. Від бронзи на рапірі до тріумфу на Кубку світу у командній шпазі. І хоча процес підготовки з кінця лютого в основному відбувався без двобоїв, спортсмен завжди був на зв'язку з тренером. Для себе вирішив, залишається в Миколаєві. Тут волонтерить і займається спортом. Так, я працюю на мішені, працюю з м'ячем, в якому плані я беру зброю та калю якусь подвіжну мішені. А більше так, з гантелі, фізичні вправи, там невеличкий крос, кожного дня встаю в 7 ранку. Розповідає про свою спортивну ходу на змаганнях у Угорщині та Польщі. Нам поляки дуже сильно допомогли. Допомогли організувати збір, ми там 10 днів тренувались, і потім був чемпіонат Європи. За ці два змагання я виборов 4 нагороди, 2 бронзові медалі, срібло і золото. Його колега плавчиня Анна Гонтар також застала вторгнення російських військ в Україну у Миколаєві, але вирішила одразу поїхати в рідний Херсон, який за кілька днів опинився під окупацією. Було страшно виходити на вулицю, було 3 дні дуже багато обстрілів. Мій батько зародив тренажер вдома, і я всю цю окупацію тренувалася вдома. Каже, виїхати за кордон допоміг президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич. Попереду були змагання в Мадейрі. Коли я виїхала з Херсону, залишився місяць тренування до чемпіонату світу. І я в Фінляндії тренувалася на 25 метрів плюс спортзал в Фінляндії. І я не вважала, що була дуже добре підготовлена, але трапилось яке чудо. Я коли пробула 50 метрів вільним силам, зробила світовий рекорд. А ось лижник-біатлоніст Максим Яровий застав 24 лютого за кордоном. Далі тренувався на заході України. В день ми накатуємо одними руками, я, наприклад, то десь 30-35 кілометрів за 2 тренування в день. В Карпатах тренувались все літо і осінь. Поїхали в Фінляндію, це ж пройшов етап Кубку світу, де теж команда виступила непогано. Я, в принципі, ми естафету бігли з Тарасом Радєм, взяли золото вдвох біатлону. Про успіхи бадмінтоністки Софії Чорноморової розповідає президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич. Це просто злива європейських нагород. Вона завоювала перше місце в парній категорії, перше місце в особистій категорії, серед дорослих спортсменів перше місце в міксі. Також перемогу на Дефолімпійських іграх здобула команда з футболу. В ній було представлено 3 миколаївці. У складі національних паралімпійських і дефолімпійських команд України миколаївські спортсмени завоювали за рік 20 високих нагород. З них 8 золотих, 6 срібних і 6 бронзових медалів. 2023 рік має стати вирішальним для української команди, каже Валерій Сушкевич. На кону Паралімпійські ігри в Парижі в 2024-му. Загалом у чемпіонатах європейського та світового рівня у складі української збірної в 2022 році взяли участь 25 миколаївських параспортсменів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.